Давай. Что у вас трапилось, добрые панове? О, у нас все четко. Мы тут сеточки собираем. Рыбацкие. Но пока улова нема. Но это даже лучше. Потому что будет больше улова. Зараз пока шпонки поменяем. Что трапилось с шпонками? Шпонки? Ну, сетки. Сбило. Збирали сетки. Довелось лишить там шпонки. Шпонки сбило. Чи не здається вам, що там все-таки якийсь є недолік? Ні, не дурманом сладким веяло. От слова твоего. Дурманом сладким веяло, когда это граф. Нахиляйтесь, граф. Фрау Марінен, без вашої іголки не допомогти. Я вже прийшла. Знімай. А тепер пой і... Пляши. Польку. Це полька, полька. Send your troubles on the run, polka polka everyone. La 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 la. Що, я кажу, що він почистив мені головку. Ну давай головку. Почистив мені головку. Ну що, ну що, ну що, ну такий я. Я такий, який я зроблений цією природою. І я щасливий, що я саме такий. Правда? Хуйова природа тебе робила, герцог. На тебе труси. Thank you.
І усі зібрались тут для того, щоб зараз поїхати і поставити сітку. О, блядь, крім планом я не буду тікати. Не бей мене. На 8-й международной конференции в Праге наша делегация выступила с пакетом конструктивных предложений, направленных на углубление процесса интеграции в Европе. Выступали главы делегаций и члены правительств. А я не поехал. Я купил моделя и пошел на реку. Я люблю рыбалку. Сядешь на берегу, закинешь удочку. Клюя! Чё, блядь? Я так перехвилювався, що даже забув, що можна було трапезу зняти. Трапеза у нас відбулася сьогодні дуже хороша, трапеза. Красива. Думаю. Мечтаю. Герцог Дермаксон. Ми сьогодні їли рибу. Рибу. Скільки риби? Багато риби. Ми їли взагалі одну рибу. Як ми її ловили? Ми її на вудлик ловили. Стали от всі в ряд, от всі разом, 8 чоловік, взяли вудлики. Зараз пити потім. Ну потім пити взагалі-то не обов'язково. Тут ці річки є спеціальні речки, які виїдають ці речки. Та ми якраз їм лишим цей пошук. І все. Зі-зі-золе! Зі-зі-золе! Порядок?